Спортивна дитина – здорова країна. Свято під такою назвою, присвячене Міжнародному дню олімпійського руху, відбулось на базі дитячого оздоровчого центру «Орлятко». Вихованці табору не просто брали участь у різноманітних заходах, але й спілкувалися з відомими спортсменами, адже чимало дітлахів мріють про великий спорт. Діти, які відпочивають у таборі «Орлятко» – це особливі діти. Особливі в тому, що це вихованці шкіл-інтернатів. Для них брати участь у забігу разом з чемпіоном світу – це неабияка подія в їхньому житті. А для спортсменів – цінний життєвий досвід, а інколи і можливість відкрити нову зірочку. Нужно это делать, показывать наших спортсменов, иметь контакт с детьми и их привлекать в спорт. Это тоже очень много значит для наших, это же дети наше будущее. Здоровые дети, значит здоровое будущее. Этот особенный лагерь, особенные дети, потому что все дети это из категории малообеспеченных, это интернатовские дети. Сейчас более 1500 человек здесь, и мы к ним приезжаем уже второй раз, и видно, что детям это особенно интересно, особенно нравится, и они горят этим. Цього разу для дітей були підготовлені не тільки спортивні змагання. Шанувальники побігати і пострибати на пляжі з допомогою естафети визначали найспритніших. А частина демонструвала свої знання з історії олімпійського руху. Одна з алей табору перетворилась на художню майстерню. Тематика малюнків, звичайно ж, спортивна. Тема нашого рисунка, як це так виразиться, здоровий дитина в здоровій сім'ї. Можно сказать, или спортивный ребенок в спортивной семье здоровой. Мы на своем рисунке изображаем казацкую семью маленького ребенка. И как они, ну, я скажу украинское слово, заготовуются. Мы взяли тему для своего малюнка «Світ об'єднує», ну, Олимпийские игры об'єднують світ. Там будет изображена планету и как олимпиец несет олимпийский огонь. До речі, обидва малюнки стали переможцями цього конкурсу, а Березківська загальноосвітня школа-інтернат відзначила ще й своєю перемогою в естафеті. Кожна дитина, яка брала участь у змаганнях, отримала призи від профспілки прокуратури Миколаївської області. Безумовно, щоб щасливе дитинство було. Найкраще, що є в житті, це дитинство. І тому, якщо в цих діточок буде найкраще враження про наш край, про нашу Миколаївщину, про наше чудове море, від спілкування з людьми, які з ними працюють сьогодні, це, мабуть, теж непосильний маленький вклад для того, щоб наші діточки були щасливі. А про те, що свято дійсно вдалось, свідчили посмішки на обличчях дітей. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.